20-річний чоловік загинув внаслідок необережного поводження з боєприпасом. Вибух пролунав у дворі багатоповерхівки в Комунарському районі Запоріжжя близько 6-ї ранку, повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Віталій став свідком події. Каже, разом із загиблим була дівчина. Її ушпиталили до лікарні. Коли я під'їхав, у них вони прощалися, стояли. Він достав по глупості гранату, хотів показати дівчині. Видів, витягнув чеку, дав її. Граната чи випала, але він її факт накрив. Дівчина та жива, і медики госпіталізували її. Я навіть не доставав з машини ні аптечки, ні турнікети, тому що явна смерть була одразу на очах. Начало 6-го, гучний вибух. Такий серйозний, я думав, ракета десь тут рядом. А потім вже мать йшла утром, бачила. Ужасний вид. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з кваліфікацією «нещасний випадок». Поліцейські встановлюють всі обставини, сказала Анна Ткаченко.